Доброго дня, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І ми розпочинаємо. Поставлено крапку у справі щодо спроби підірвати автівку депутата міської ради Дмитра Жвавого. Про результати розслідування представники поліції, сам потерпілий, повідомили під час брифінгу. Розпочали із заяви, що справа не носить політичного характеру. Депутатська діяльність не є причиною замаху. Та ситуация, которая была со мной, все старались привязать, что это связано с политическим давлением, что и мной было заявлено. Сегодня в ходе следствия хочу сказать, что все точки над «и» расставлены. Ситуация не связана, то есть я заявляю, что ситуация на сегодняшний день не связана никак ни с политическим давлением, ни с обысками. Ситуація зв'язана з моїми личними ділами. Нагадаємо, що 30 серпня Дмитро Жвавий виявив у бензобаці свого автомобіля пристрій, схожий на вибуховий. Поліція порушила кримінальне провадження за фактом замаху на життя. Ми не будемо копатися, тому що це зв'язано з личною життю людини. І дуже би хотілося, щоб далі ця тема не піднімалася. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. На морський відпочинок до Миколаївської області приїхали люди, що лікуються від наркотичної та алкогольної залежності. Хто допомагає колишнім наркоманам та як вони повертаються до нормального життя, дивіться у нашому сюжеті. Виїзд на море цим людям організував наркологічний центр, у якому вони живуть та лікуються. На базі відпочинку проживали більше 200 осіб. Представники центру розповіли, що допомагають пацієнтам не тільки вилікуватися від залежності, а й виводять їх на курс соціальної адаптації. Ребята там живут, они там питаются, они там спят, у каждого есть там своя зона ответственности, там они проходят все вот эти групповые процессы, там они меняются, там они обретают новый смысл жизни. У зоні відпочинку пацієнтам організували спортивно-терапевтичний табір, який є частиною реабілітаційного процесу. Протягом тижня вони активно займалися спортом та проходили різноманітні оздоровчі процедури. Дуже хороше було час, ця тижня, ребята дуже вдохновлені, багато обрели друзів. Якщо хворий перебуває у важкому стані, то потрапити до центру він не може. На початковому етапі ним опікуються лікарі-наркологи. Ми проводимо детоксикацію, а потім вже після цього рекомендуємо дальніше лікування, ресоціалізацію в реабілітаційних центрах. У нас висять об'явлення по відділенню, ми розказуємо родственникам. У нас приходять практично кожну неділю, раз в неділю точно з реабцентру приходить працівник, розмовляє з пацієнтами нашими. Найбільший ризик потрапити у наркотичну чи алкогольну залежність – підлітковий період. Фахівці вважають, що в такому віці багато залежить не стільки від родини, скільки від впливу оточення дитини. Якщо в підлітковому віці дитина потрапляє під впливання, під іншу компанію і починає вести ризиковане поведення, що впоследствии приводить якраз до употребления наркотиків або алкоголю, да? Родители тоже взаимосвязаны с этим. Після відпочинку на морі на цих людей чекає повернення додому. Там вони продовжуватимуть нелегку боротьбу зі своєю залежністю. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Майже 500 пігулок психотропного препарату. Співробітники Служби безпеки України припинили діяльність групи контрабандистів, які розповсюджували заборонені речовини на території України. Правоохоронці встановили, що ділки замовляли заборонені до обігу в Україні ліки Трамадол в одній з країн Євросоюзу. Товари, ймовірні зловмисники, отримували міжнародними відправленнями під виглядом легальних медпрепаратів та розповсюджували через мережу дилерів. Йдеться про більше ніж 400 пігулок на Миколаївщині та в Сімському регіоні. Треба розуміти, що за цінами чорного ринку ця партія сягає майже 50 тисяч гривень. Під час спільної операції співробітники Сумського та Миколаївського управління СБУ встановили організаторів нелегального бізнесу. Відкрито кримінальне провадження. Тривають невідкладні слідчо-оперативні дії. Світлана Кльосова, Наталія Якобсен, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших новин. Випускники проєкту Technology Niche отримали сертифікати про закінчення курсів з основ програмування. Це стало можливим завдяки благодійному фонду Brain Basket. Наразі випустились одразу дві групи слухачів. Вперше до проєкту приєднались і демобілізовані учасники антитерористичної операції.
Проект спрямований на людей, які раніше ніколи не мали справи з програмуванням, але вирішили змінити рід діяльності. Серед таких і Максим Резніченко. Раніше чоловік працював у банківській сфері, але, дізнавшись про курси, вирішив покинути стару роботу і спробувати свої сили в IT. І курс Technology Nation мені показався дуже підходящим для цього, тому що він якраз давав основи тих знань, які мені були потрібні. І буквально вже на второму місяці навчання в курсі я отримав пропозицію від одної з IT-компаній, пройшов собеседування, вже базові знання, які були тут приобретені, допомогли мені пройти конкурс на ту позицію. Але так буває не у всіх, хто бере участь в проєкті. Викладач курсів Олександр Нутич розповідає, дуже часто із групою 20 чоловік вже після перших занять залишається лише половина. А сертифікати в результаті отримують 6-8 слухачів, тобто ті люди, яким дійсно програмування по зубах. Ну, ті, хто к нам вже попав і, условно говоря, пішов в ці етапи, ті, як правило, остаються потім надовго, і ми з ними спілкуємося. Тобто є у нас определені історії успіху, коли, хоча у нас і курси не углубленного изучения, но есть истории, когда учащиеся после изучения наших курсов попадают в IT-компании и дальше уже строят там свою карьеру. Проект Technology Nation за кошти благодійного фонду Brain Basket діє в 60 містах України. В Миколаєві курси відбуваються на базі бібліотеки імені Олексія Гмирьова із початку 2016 року. Записатись на них можуть всі охочі вивчати основи програмування. По окончанню цих курсів люди отримують полное адекватное представление о том, что такое программирование, смогут ли они дальше развиваться в этом направлении, идти ли им на какие-то платные курсы, возможно, идти уже стажироваться в компанию, работать непосредственно, кто уже достиг такого уровня. В среднем курсы тривают 3 месяца, и набір в нові групи вже розпочато. Наталія Якобсон, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У метелика небагато часу, але він встигає зробити багато добра. Таким був головний меседж лялькової вистави для юного глядача у дитячому містечку Казка. Громадська організація «Новий Акрополь» працює для дітлахів в різних напрямках. Улюблений – це лялькові вистави. Зазвичай робота направлена на дітей з дитячих будинків та переселенців зони проведення антитерористичної операції. Цього разу виставу показали маленьким миколаївським глядачам до Дня міста. Наші міроприємства вони несуть культурно-просвітницький напрямок, такий формат. Тому наші спектаклі вони несуть такий більш виховний елемент також. Це про доброту, про те, що діти сприймають дуже. Представники театру «Ляльок» «Новий Акрополь» розповідають, для них мета – показати дітлахам через свої казки щось справжнє, добре і позитивне. Ці вистави, вони про добро і про справжні якісь цінності, які несуть наші казки. І це вживу ми показуємо ці казки і думаю, що це важливо, щоб просто не мультик подивитися, а показати щось живе, справжнє, що може бути цікаво дітям і їх надихнути на якісь справжні вчинки, на щось задуматись про щось справжнє. Метелик – це про те, що важливо робити добрі справи. Тобто він живе один день, але за один день він встигає зробити багато добрих справ. Тобто це, якщо провести аналогію, наше життя. До свята юним глядачам подарували і другу виставу – «Бременські музиканти». Валентина Гурова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Цими вихідними відбулася регата «Святий Миколай». Ці змагання з вітрильного спорту 11 за рахунком. Традиційно вони присвячені Дню міста. Регата тривала 2 дні. Учасників поділили на 6 гоночних груп у залежності від досвіду і віку спортсменів, а також розміру яхти. 26 екіпажів боролися за звання кращих у так званій олімпійській дистанції. Це по тригольнику. Тригольник – це значить, треба пройти по всім вітрам, допустимо, попутний вітер, встречный ветер, галфит, допустим, такое. Ну так делается, чтобы на всех ветрах показали свое мастерство яхтсмены. Переважно більшість часу, поки тривали змагання, під вітрилами погода не сприяла спортсменам. Адже головна умова успішної регати – наявність вітру, якого якраз і не було. Перший половині дистанції був маленький штиль, а во вторую половину ми пішли під хорошим креном. І нам в корму дув попутний вітер.
Яхтенний спорт, як правило, чоловіча справа. Але в регаті «Святий Миколай» щороку бере участь один жіночий екіпаж. Капітан яхти Антей Наталя Кубицька керує вітрильниками понад 30 років. Є кандидатом в майстри спорту. На воді її команда показує себе на рівні з чоловіками. Ми стараємося на рівні ребят створювати їм конкуренцію, щоб не так легко жилося на дистанції. Всі бали, що заробили на дистанціях, учасники підраховувало досвідчене журі. Там йде підсчет по времени, хто, де, як, і определяться победителі в кожній групі. І буде награждення. На завершення регати всі переможці отримали дипломи та пам'ятні відзнаки, а володарі першого і другого місця – подарунки від спонсорів змагань. Наталія Якобсон, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У суботу відбувся матч 12-го туру чемпіонату України з футболу першої ліги, в якому МФК Миколаїв грав в Полтаві проти одноіменного клубу. Про результати протистояння – далі у відеоматеріалі. Почали команди з розкачки, особливо не форсуючи події. Перший удар в площину воріт стався після розіграшу кутового, але удар головою полтавчанина Олійника прийшовся повз ворота. Гості відповіли на 20-й хвилині небезпечним штрафним, після розіграшу якого м'яч влучив у стінку. Незабаром миколаївці здійснили ще одну атаку. Берко пройшов по лівому флангу, передав м'яч на Герасимця, після прострілу якого його підхопив на лінії штрафного все той же Берко і вдарив точно в кут. Але голкіпер врятував ворота. Перший м'яч до воріт миколаївців потрапив на 40-й хвилині. Кінець першого тайму пройшов під егідою кутових ударів від господарів. Ближче до кінцівки матчу гра пожвавилася. Свій момент мав Сікорський. Він увірвався в штрафну і занадто завозився з м'ячем. Хоча міг бити форвард гостей ще в початковій фазі атаки. Другий м'яч господарі забили вже в компенсований час. І спорудили його гравці, що вийшли на заміну. Свіжий Трояновський у штрафному майданчику суперника віддав передачу на Баранника. Той скинув під удар по Котелюку і півзахисник з 15 метрів поклав м'яч під саму штангу дальнім ударом. Протистояння закінчилося з рахунком 2-0 на користь господарів. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини. Ми продовжуємо спостерігати за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. До побачення.